Всім привіт! Це канал Альфа Центавра. Для вас мовлять Асія та Павло. А обговорюємо ми з вами головні космічні події минулого тижня. І не лише. Тож саме час заварювати сміттєпровід, ми переходимо до новин. Інженери НАСА вимкнули черговий науковий прилад на борту зонда Voyager 1. Йдеться про інструмент LITSP, який досліджував низькоенергетичні заряджені частинки. Команда була змушена піти на такий крок, щоб зменшити споживання енергії та продовжити роботу місії в міжзоряному середовищі. Прилад працював майже безперервно з моменту запуску зонда в 1977 році, приблизно 49 років. За цей час він допоміг вивчати потоки іонів, електронів та космічних променів. Спочатку поблизу зовнішніх планет Сонячної системи, а згодом і за її межами. Voyager 1, як і його близнюк Voyager 2, наразі є єдиними апаратами, які знаходяться настільки далеко, що можуть надати таку наукову інформацію. Обидва зонди працюють на радіоізотопних генераторах, які перетворюють тепло від розпаду плутонію на електроенергію. Після майже півстоліття роботи її запас став надзвичайно малим, що вимагає від команди заощаджувати, вимикати обігрівачі та наукові прилади і заразом слідкувати, щоб космічні апарати не занадто замерзали. Причиною чергового вимкнення стало несподіване зниження потужності на Voyager 1 під час планового маневру в кінці лютого. Виникла загроза спрацювання системи захисту зонда від низької напруги. Відновлення роботи потребувало б втручання спеціалістів і несло б ризики. Оскільки космічний апарат знаходиться на відстані понад 25 мільярдів кілометрів від Землі, сигнал про вимкнення приладу йшов до нього 23 години, а сама деактивація зайняла ще приблизно 3. Рішення деактивувати саме LITSP не було випадковим, адже інженери ще декілька років тому домовилися про порядок вимкнення пристроїв. Тепер на кожному із зондів залишається всього по 3 робочих інструменти з 10. Такий самий прилад для вивчення низькоенергетичних частинок на Voyager 2 був вимкнений у березні 2025 року. Попри це, в НАСА не втрачають оптимізм. Раніше раз уже вдалося повернути до життя неробочі двигуни зонда Voyager 1. Тепер же фахівці опрацьовують амбітний план під назвою «Великий вибух», який може продовжити життя приладам вояджерів. Ідея полягає у вимкненні групи енергозатратних інструментів та їхній альтернативній заміні з меншим споживанням, що при цьому дозволить підтримувати зонди достатньо теплими для роботи. Спочатку команда реалізує рішення на ближчому до нас Voyager 2, в якого трохи більший запас енергії. Випробування заплановано вже на травень-червень цього року. Якщо воно пройде вдало, уже в липні оновлення спробують завантажити і на зонд-близнюк, і це вселяє надію на відновлення роботи LITSP. Білий дім опублікував нову космічну директиву, яка зобов'язує НАСА, Пентагон і Міністерство енергетики США прискорити розроблення ядерних енергетичних систем для роботи в космосі. Документ під назвою NSTM-3 представив директор управління з питань науки та технологічної політики Майкл Краціос на 41-му космічному симпозіумі. За словами адміністрації США, ядерна енергетика в космосі необхідна для забезпечення сталого електропостачання, опалення та роботи рушійних систем, що будуть потрібні для постійної роботизованої, а потім і пілотованої присутності на місяці, Марсі та за їхніми межами. Документ передбачає паралельні програми НАСА та Міністерства оборони щодо створення реакторів малої та середньої потужності для використання на орбіті та на поверхні нашого супутника. Більш потужні системи планують підготувати до розгортання у 2030-х роках. Управління зобов'язали протягом 30 днів розпочати роботу над реактором середньої потужності, здатним виробляти не менше 20 кВт енергії. Також воно має розглянути варіант 1 кВт системи, якщо це дозволить знизити вартість і технічні ризики проєкту. Протягом 1 року НАСА має вибрати не більше 2 концептів для подальшого опрацювання. Пріоритет буде надано тим, які згодом можна масштабувати до потужності в 100 кВт і вище. Перший запуск реакторів у космосі заплановано вже на 2028 рік, а версія для місяця може бути готова до 2030 року. Пентагон протягом 90 днів також має представити Білому дому пропозиції щодо застосування космічних ядерних систем різної потужності. У перший рік дії програми військове відомство спрямує своє фінансування на підтримку НАСА,
після чого проведе власний конкурс розробок. А Міністерство енергетики США займеться технічною експертизою та оцінкою готовності національної ядерної промисловості. Заразом ще в березні НАСА оголосило про місію Space Reactor One Freedom, яку спочатку розробляли для місячної орбітальної станції Gateway. Проєкт має продемонструвати ядерну установку з електродвигуном і реактором потужністю 20 кВт і стати першим кроком до практичного використання таких технологій у космосі. У найближчому майбутньому за його допомогою на Марс мають бути доставлені 3 літальні апарати, подібні до Ingenuity. Адміністратор НАСА Джаред Айзекман, який також був присутній на симпозіумі, зазначив, що за останні 20 років управління витратило близько $20 мільярдів на проєкти в галузі атомної енергетики, проте лише один із них був реалізований – SNAP-10A у 1965 році. Тепер же нова директива виведе НАСА на новий практичний етап із безпосередньою реалізацією та демонстрацією ініціатив. Друзі, невелике прохання. YouTube знову став враховувати значно більше вподобайки під відео для рейтингу відео і для просування його для нових глядачів. Тому прошу вас поставити вподобайку, це не складно, а нам буде дуже приємно і, можливо, це допоможе запросити на канал нових глядачів. Blue Origin цього року готує демонстрацію Blue Alchemist – набору з 8 технологій, що мають перетворювати місячний реголіт на кисень, паливо, кабелі, скло й сонячні комірки для майбутніх поселень. У вересні система пройшла критичний перегляд проєкту в НАСА, яке вклало $34,7 мільйонів, а тепер компанія готує автономну наземну демонстрацію у гігантських вакуумних камерах. Проєкт дуже амбітний. У реактори засипають симулянт реголіту різного складу, а на виході хочуть отримати готову сонячну комірку, без ручних операцій. Для Blue Origin ця лінія тягнеться давно. Ще у 2019 році Джеф Безос показував посадковий апарат Blue Moon як заплановану основу місячної інфраструктури. А зараз компанія, що будує його для Artemis, розбирається, звідки брати ресурси після посадки. Команда старшого директора Центру космічних ресурсів Blue Origin Влада Стаменковича, 70 фахівців у лабораторії площею 5,5 тисяч квадратних метрів у Лос-Анджелесі, цілиться в локальну генерацію щонайменше 1 МВт. Це майже у 7 разів більше за нинішні сонячні батареї МКС. Масштаб потрібен тому, що реголіт доводиться плавити при 1600 градусів за Цельсієм, а вже потім розбирати електролізом. Тут і починається найцікавіше. Близько 45% маси місячної породи – це зв'язаний кисень. Підбираючи напругу на електродах, інженери по черзі витягають залізо, потім кремній, потім алюміній, а побічно отримують скло. Без такого покриття радіація, за оцінками компанії, вбила б панелі за кілька десятків днів. Під 1/6 земної гравітації Blue Origin підганяє систему моделями CFD, що прораховують рух розплаву і газів, і звіряє симулянти зі справжнім реголітом із місії Аполлон. Місія Європейського космічного агентства, яка на Марс Розалінд Франклін, офіційно отримає підтримку НАСА. Воно вже оголосило про надання технічної складової європейським партнерам. НАСА забезпечить місію гальмівними двигунами для посадкового модуля, а також радіоізотопними нагрівачами. Останні використовують тепло від розпаду плутонію для підтримання робочої температури обладнання під час перебування на Марсі. Крім цього, американська сторона надасть електроніку для ровера та мас-спектрометричний науковий інструмент. Так, НАСА стає одним із головних партнерів місії після зміни її концепції в останні роки. Нові домовленості сторін виникли після того, як ЄК в 2022 році скасувало партнерство з Росією після її повномасштабного вторгнення в Україну. До цього росіяни мали надати носій, посадкову платформу та власні нагрівальні елементи. Використання обладнання від НАСА зумовлює необхідність запуску марсохода на американському носії, тому управління вже обрало для цього ракету Falcon Heavy компанії SpaceX. Вартість контракту на запуск становить $175,7 мільйона, що включає і супутні витрати. Метою місії Розалінд Франклін має стати пошук слідів органічних речовин і можливого життя на червоній планеті. Марсохід зможе бурити ґрунт на глибину понад 2 метри для збору зразків, що значно глибше можливостей американських апаратів. У такий спосіб європейська ініціатива доповнить наявні дослідження НАСА на Марсі. Старт заплановано на 2028 рік.
Попри початок наступного етапу, майбутнє американської участі в місії залишається невизначеним. У бюджетній пропозиції НАСА на 2027 фінансовий рік, як і минулого року, кошти для Роса не передбачені, а сам проєкт входить до переліку наукових програм, що пропонують скасувати. Проте частина сенаторів уже виступила за збільшення фінансування та збереження місій. З європейського боку можливі загрози поки що не коментували. Місіс може виявитися пожежонебезпечнішим, ніж показують земні тести. І НАСА готує для цього окремий експеримент прямо на поверхні. Дослідники з центрів НАСА Глен і Джонсон разом із колегами з Case Western Reserve University хочуть подивитися, як у місячній гравітації горять матеріали для майбутніх житлових модулів. Нинішній стандарт НАСА 6001B дуже земний. Біля нижнього краю вертикально закріпленого зразка тримають полум'я завдовжки 6 дюймів. Якщо матеріал прогорів більш ніж на 6 дюймів угору, або з нього капають палаючі частинки, тест провалено. На орбіті така перевірка вже кульгає. На МКС вогонь збирається у майже сферичні плями, росте повільно і живиться переважно вентиляцією. Вимкнути вентилятори не рятує. Дещо просто тлітиме до повного доступу кисню. Тому НАСА проводила великі пожежні тести Sapphire у відстикуваних Cygnus, де палили зразки бавовни, скловолокна, тканини і акрилу. Полум'я там іноді повзло проти потоку повітря і сильніше нагрівало тонші матеріали. На місяці картина може бути ще підступнішою. Гарячі гази там теж підніматимуться, але значно повільніше. Тому кисень підживлюватиме полум'я без швидкого потоку, який на Землі інколи просто зриває горіння. Через це матеріал, що тут ледве проходить перевірку, на місяці здатен горіти дуже довго. Саме це і перевірить експеримент FM2, який полетить на місяць у межах CLPS. У герметичній камері підпалять 4 зразки твердого палива, а процес у реальному часі зніматимуть камери. Окремо стежитимуть за тепловим випромінюванням і вмістом кисню. Найприємніше для дослідників – тривалість. Хвилини даних замість 5 секунд у вежі вільного падіння чи 25 секунд на параболічному польоті. Для місячного житлового модуля така різниця дуже швидко стає питанням виживання. Японський дочірній підрозділ компанії Astroscale оголосив про підготовку місії ISSA-J1 – In Situ Space Situational Awareness Japan-1, запуск якої заплановано на 2027 рік. Її метою стане огляд та аналіз 2 неактивних японських супутників, що перебувають на різних орбітах навколо Землі. Майбутня місія є своєрідним продовженням іншої успішної ініціативи компанії ADRAS-J, у межах якої одноіменний космічний апарат дослідив та сфотографував зблизька на орбіті неробочий ракетний ступінь, у якого вичерпалося пальне, що зі свого боку допоможе операторам оцінити ситуацію та підготуватися до зведення апаратів з орбіти. Метою місії стануть 2 супутники, яким уже понад 20 років. Оскільки вони рухаються з великою швидкістю, ISSA-J1 наближатиметься до них поступово. Він проведе зйомку та оцінить їхній технічний стан без фізичного контакту, орієнтацію, поведінку обертання та ознаки зношення. Першим буде супутник дистанційного зондування Землі ELOS. Апарат масою близько 4 тонн працював з 2006 до 2011 року та й дотепер залишається на майже полярній орбіті висотою в 691 км. Після завершення цього огляду ISSA-J1 змінить орбіту та вирушить до другого об'єкта – кліматичного супутника EDIOS-2 на висоті 806 км. Він вийшов із ладу в 2003 році, менш ніж через рік після початку місії, через несправність сонячної батареї. Проєкт фінансує Міністерство освіти, культури, спорту, науки та технологій Японії в межах ініціативи «Збір». Якщо місія буде успішною, у майбутньому подібні апарати зможуть регулярно перевіряти старі супутники та готувати їх до обслуговування або ж контрольованого повернення в атмосферу Землі. Це забезпечить більш ефективну та надійну експлуатацію космічних апаратів. У перспективі в Astroscale у партнерстві з європейським стартапом Isar Aerospace запланована ще одна місія – ELSA-M, метою якої буде видалення космічного сміття. Космічні сили США розглядають запуски Vulcan без твердопаливних прискорювачів від Northrop Grumman. Один із них дав аномалію 12 лютого на місії USS F-87, невдовзі після старту. Ракета все одно вивела корисне навантаження на геосинхронну орбіту, але далі Vulcan поставили на паузу. Космічні сили ULA і Northrop розбирають телеметрію та зображення, а дати відновлення стартів немає. Обхідний шлях дає сама архітектура носія. Vulcan може літати з 0, 2, 4 або 6 твердопаливними прискорювачами. Тож у Space Force хочуть перетасувати маніфест запусків.
Уперед можна просунути нижчоенергетичні місії, наприклад, партії супутників для Space Development Agency на низьку орбіту, прямі виведення на геостаціонарну орбіту та важчі корисні навантаження без кількох прискорювачів не полетять. Частину місій уже віддали SpaceX, і схема з 2 постачальниками запусків для нацбезпеки тепер іронічно звелася до одного. Керівник Space System Command, генерал-лейтенант Філіп Гарент, прямо сказав, що ця історія вплине на наступний раунд контрактів програми космічних запусків для національної безпеки. Один збій і зсувається весь графік. За задумом потрібен ще 3-й гравець-оператор стартів, але й тут все хитко. Blue Origin ще веде New Glenn до сертифікації, для якої потрібні 4 успішні орбітальні польоти, а невдача на 3-му 19 квітня додала невизначеності. Тож, якщо місія не зав'язана на цих прискорювачах, космічні сили спробують проштовхнути її вже зараз, бо вибір у них помітно звузився. Скафандри для Артеміди знову ризикують серйозно спізнитись. Інспектор НАСА попередив, що нові комплекти для місячних місій і МКС можуть бути готові вже після кінця десятиліття. У звіті від 20 квітня аудитори написали прямо: агентство помилилося, коли віддало розробку в X-EVAS – систему з жорстко фіксованою ціною і форматом послуги. На кораблях така комерційна модель вже працювала, а на скафандрах вона почала сипатись. Технічні ризики тут вищі, галузь майже без досвіду, а ринок поза НАСА так і не з'явився. У 2022 році НАСА вибрала Axiom Space і Collins Aerospace, але вже у 2024-му Collins фактично прибрали з програми, і разом з нею зникла конкуренція. Попри скарги НАСА на хронічні управлінські і виробничі проблеми з нинішніми скафандрами МКС, під час оцінки X-EVAS компанія отримала рейтинг Excellent. Тож тепер все тримається на Axiom. Інспектори нагадують, що початкові плани показати місячний скафандр у 2025-му, а станційний у 26-му були занадто оптимістичними. Обидва вже відстають щонайменше на 1,5 року. Для порівняння, комерційні вантажні та пілотовані програми Orion і SLS в середньому проходили 8,7 року від контракту до першого випробувального польоту. Якщо Axiom піде тим самим темпом, демонстрації поїдуть на 2031. Публічно НАСА і Axiom все одно тримають хороший вираз обличчя. Керівник Axiom Джонатан Сіртейн 13 квітня пообіцяв випробування вже наступного року або на МКС, або з посадковими апаратами HLS на низькій орбіті. НАСА вже підкинула компанії свої стенди і фахівців, а керівник агентства Джаред Айзекман говорить про висадку у 2028-му. Коли весь місячний графік висить на одному підряднику, запасу по часу майже не видно. У НАСА завершили випробування та складання телескопа нового покоління Ненсі Грейс Роман. Уже всередині червня, після його заключних перевірок, його відправлять до космічного центру імені Кеннеді для підготовки до старту. Це рідкісний випадок для проєктів управління, коли підготовку місії завершують раніше. Запуск, спершу запланований на весну 2027 року, відбудеться вже восени 26-го. Розробка космічної обсерваторії йшла за планом попри можливе урізання бюджету для НАСА, яке, зокрема, передбачало скорочення фінансування розробки телескопа на 2026 рік. Однак Конгрес США відхилив таке рішення Білого дому. Проєкт зберіг загальний бюджет у межах 4,3 мільярда доларів, що рідко трапляється з великими науковими космічними програмами такого рівня. Її керівники підкреслюють, що це вдалося завдяки суворому технічному контролю, чітким часовим межам, поетапному фінансуванню та розумінню граничного рівня витрат. Восени 2025 року телескоп пройшов акустичні та термовакуумні випробування, а зовсім недавно команда завершила тести в умовах, наближених до робочих. Телескоп має головне дзеркало діаметром 2,4 метри і широке поле огляду. На борту розміщено 2 ключові інструменти – ширококутну камеру та коронограф, призначений для блокування світла окремих зірок, щоб безпосередньо спостерігати за планетами, які навколо них обертаються. Серед головних завдань місії – вивчення екзопланет і перевірка сучасних космологічних моделей. У НАСА зазначають, що нинішні спостереження вказують на можливі розбіжності зі стандартною моделлю будови Всесвіту, і обсерваторія повинна або підтвердити це, або дати нові пояснення. Запуск місії заплановано на початок вересня цього року на ракеті SpaceX Falcon Heavy. Аналіз чергових зразків марсохода NASA Curiosity показав найрізноманітніший набір органічних молекул, які коли-небудь спостерігали на червоній планеті. Роботу вчених представлено в журналі Nature Communications.
Досліджені проби були взяті ще у 2020 році на горі Еоліда з кратера Гейла, де в минулому існували озера та струмки. Його місцевість багата на глиністі матеріали, що добре зберігають органічні сполуки. Останні є вуглецевими молекулами, цеглинками всього життя. Марсохід виявив 21 органічну молекулу, 7 з яких не зустрічали раніше на червоній планеті. Вік порід, у яких їх знайшли, становить приблизно 3,5 мільярда років. Серед речовин учені особливо відзначають азотистий гетероцикл, тип молекул, який на Землі пов'язаний із хімічними структурами, необхідними для РНК та ДНК. Іншими цікавими відкриттями стала молекула бензотіофену, яку раніше виявляли в багатьох метеоритах. Вважають, що останні були джерелом пребіотичної хімії в ранній сонячній системі. Для експерименту марсохід використав прилад SEM – Sample Analysis at Mars, який працює як мініатюрна лабораторія всередині апарата. Роботизований маніпулятор подрібнює зразок до порошкоподібного стану та подає в SEM, де піч нагріває матеріал до високих температур. Далі вчені вивчають виділені гази для визначення складу породи. Під час нового аналізу команда також застосувала метод мокрої хімії, коли зразок поміщають до чашки з реагентом тман, що дозволяє виявити складніші органічні сполуки. Для цієї роботи використали одну з 2 таких чаш на Curiosity. Хоча наразі неможливо точно визначити, чи мають проаналізовані молекули біологічне чи геологічне походження, їхня наявність свідчить, що колись на Марсі існували сприятливі для життя умови, а також, що ці сполуки були здатні пережити мільярди років впливу суворого радіаційного випромінювання на планеті, яке могло б їх зруйнувати. Науковці повідомили, що відкриття Curiosity узгоджується з деякими попередніми спостереженнями іншого ровера – Perseverance. Окремо дослідники відзначили експеримент з реагентом тман. Його результати значно розширили бібліотеку марсіанських молекул і стануть у пригоді при підготовці майбутніх місій, згаданої сьогодні Розалінд Франклін до Марса та Dragonfly до супутника Сатурна Титана. Ці космічні апарати матимуть схожі аналізатори молекул на борту. До речі, свою другу чашу з тман Curiosity також уже використав. Команда місії проаналізує дані чергового дослідження для публікації результатів. Щотижня в рамках наших дайджестів ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого разу головними ви обрали новини про черв'ячків на орбіті, які прокладуть шлях до місячних місій, а також про японські плани привезти на Землю шматок справжньої комети. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми, за допомогою скрипта, підіб'ємо підсумки цього випуску. Люди продовжують запитувати мене: Павло, от є в мене $1 на місяць. Куди його так вкласти, щоб підтримати один з найкращих українських проєктів про космос? І, звісно, моя відповідь на це питання залишається незмінною. Вкладайте ваші бакси в Альфа Центавра. Ми – це колектив більш як 10 авторів. Ми постійно моніторимо інфополе та знаходимо для вас найцікавіші новини про космос. Ми перекладаємо для вас відеоролики та записуємо власні. Ми робимо великі озвучки повнометражних фільмів НАСА. Щомісяця на сайті виходить мінімум 1 аналітична стаття та мінімум 1 лонгрід в перекладі. А для спонсорів та патронів сервісів Монобаза, YouTube, BuyMeACoffee та Patreon це все ще й виходить в ранньому доступі, приправлене крихтами ексклюзивів. Для них також щомісяця на каналі виходять і окремі відео, доступні лише спонсорам. Підтримка донорів допомагає нам збільшувати редакцію, працювати над власним контентом, сплачувати AI-інструменти, хостинг сайту, ліцензії на музику та відео. Це все коштує грошей. Хочу нагадати, що в пріоритеті має бути фінансова підтримка Збройних сил України. Та якщо у вас є вільний $1 на місяць і ви хочете віддячити нам за роботу, ми будемо самі безмежно вдячні. Адже окрім донатів та вбудованої на YouTube реклами, ми не маємо інших джерел доходу. Ми принципово не публікуємо на каналі рекламні інтеграції. Якщо я вас трошечки надихну, скажу, що підтримати Альфа Центавра можна за посиланнями в коментарях. Не обов'язково оформлювати постійну підписку, а ви можете відправити й одноразовий донат. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.